Енергоміст до Європи як противага російському впливу на європейському енергетичному ринку. Україна готова запропонувати ЄС потужності власної атомної енергетики і інтегрувати в європейську енергомережу. Пілотним проектом має стати Хмельницька АЕС. Там добудовують третій та четвертий блоки. Днями на цю тему президент говоритиме з європейськими лідерами у Брюсселі. Конкретна роль президента – просування економічних інтересів України в Європі. І реалізація цього проєкту не лише забезпечить збільшення експорту електроенергії з нашої країни, але й дозволить залучити кошти на добудову нових енергоблоків. Кошти європейські, дешеві, довгі і стратегічні. Інтеграція України до енергоринку ЄС не лише простимулює вітчизняну галузь, а й стане гарантією безпеки для європейських партнерів, підкреслив Петро Порошенко. Не газопроводи з Росії тягнути, щоб сідати на газову голку, а співпрацювати в сфері атомної енергетики з Україною. І наголошую, що проєкт енергомосту є геополітичною противагою планам Москви, який дозволить нашим європейським партнерам мати альтернативне надійне джерело постачання електроенергії за конкурентними європейськими цінами. І іншими словами, Україна може стати важливим контриб'ютором енергетичної безпеки Європи. Україна й сама працює на те, щоб відмовитися від співпраці з Росією в енергетиці. Так, лише рік тому на усіх АЕС був лише один реактор, що працював на американському, а не російському паливі. Тепер їх 6, а це означає, що Україна убезпечила себе від ядерного шантажу. Наступний крок – забезпечення галузі паливом власного виробництва, а відтак – повна енергонезалежність. Майже половина атомної генерації України перейшла на американське паливо і… За моїм наполяганням, процес диверсифікації триває. Причому це аж ніяк без втрати будь-яких показників, ані якості, ані собівартості продукції. Ми зберігаємо конкурентне середовище, і диверсифікація працює виключно на Україну. В планах розпочати і виробництво малих модульних реакторів в Україні. Такий проект, підкреслив президент, не лише працюватиме на енергонезалежність, а й створить десятки тисяч високооплачуваних робочих місць і дасть поштовх стрімкому технологічному розвитку країни.